вже на сьогоднішній день 3 мільйони 900 тисяч громадян оформили біометричні паспорти для виїзду за кордон. Кожен день ми фіксуємо нові рекорди. 7 червня був новий рекорд, майже 21 тисяча громадян оформила. Це спричиняє черги, люди кинулися в останній момент. Зовсім невелика кількість громадян планують їхати найближчим часом. Дуже багато кількість планують після Нового року, але на сьогоднішній день всі стають у черги, щоб отримати, щоб в гаманці був паспорт. На кордоні є невелике збільшення кількості громадян, які виїжджають, але є і проблеми. Не всі розуміють, хоча МВС спільно з Мін'юстом, спільно з прикордонниками, з міграційною службою зробила флеєра, розробили плакати, запущений відповідний спільно з МЗС сайт. Але, на жаль, не всі громадяни читають, розуміють. Ще раз наголошую, прошу доповісти це до близьких, родичів, до колективів. В флаєрі викладена вся інформація, що необхідна. Що стосується дітей? Дуже багато запитань. Кожен громадянин повинен мати паспорт біометричний для виїзду по безвізу. Якщо у батьків є біометричні документи, а у дитини є ще або старий проїзний документ дитини, або звичайний паспорт не біометричний для виїзду кордон, їй потрібна віза, або піти і швидко оформити біометричний паспорт. Паспорт громадянина для виїзду за кордон надається з народження, тобто, можливо, дитини місяць, два, три, який оформлений також паспорт, він діє 4 роки. Це дуже важливо, тому що, щоб не виникали на кордоні, коли громадяни в хорошому настрої виїжджають за кордон, а прикордонники європейські їх повернуть. Наступне дуже важливе питання. Не всі розуміють, як рахуються дні, які громадянин може знаходитись в Європейському Союзі по безвізу. Вони рахуються 90 з 180 в зворотньому напрямку. Що це означає? Це означає, що повинна дати в'їзду, вирахувати 180 днів тому і порахувати, скільки часу ви були, або громадяни України були, за кордоном в Європейському Союзі, в зоні Шенгену. Якщо, так, наприклад, вирахується 30 днів, то у вас залишиться 60. Це не зовсім зрозуміло в зворотньому напрямку. Ми зробили калькулятор, є на сайті МЗС калькулятор, на сайті Європейського Союзу відповідних служб. Прошу, щоб це не спричинило проблеми в вересні, коли будуть рахувати, що у нас відбулося. Чомусь не всі громадяни розуміють, що 11 червня, початок безвізу, це не початок відрахування днів, якими вони можуть знаходитися в Європі. Якщо вони до цього дня були в Європі, то повинні рахувати дні, які ви були. Повертаючись до теми оформлення біометричних паспортів. До цього процесу, окрім органів міграційної служби, підрозділ, залучилися і центри надання адмінпослуг. На жаль, не вистачає, черги є. Ми виходимо з пропозицією збільшення кількості працівників ДМС на 2018-2020 роки щонайменше на 1200 осіб. Чому це дуже важливо? Тому що, окрім біометричних паспортів для виїзду за кордон, ми оформлюємо, замінюємо старі книжки. І дуже багато потрібна робота з паперовими архівами, які залишились нам на спадок від Радянського Союзу. Потрібно перевести архіви в електронний вигляд, відсканувати, помаркувати і забрати їх з всієї території. Повинен бути належний рівень співпраці між міграційною службою і Нацполіцією, що якщо звертається, є підозри в тим, що там документи не справжні, або це може виявитись так, що це той, хто приймав участь в випадках сепаратизму, або в бойових діях, в ЛНР, ДНР, або в Криму приймав участь в захопленні, то повинна дуже чітка співпраця між також і прикордонниками, щоб виявляти таких осіб і робити відповідні перевірки.